Вас називається Васко. Це дійсно був кулака. Він Васко називається, серйозно? Васко. Васа. Васко, Васко. Покажи свою морду. Бачу, реагує. Васко, де він до мене підійшов. Близько. Васко. Трохи такі, він пов ніби не рухає, але якщо зачепиш, може і рухнути. Васко, Васко. То здоровий бугай. Васко. Сиди, куди пішов. Це Антон Золочева з нами гуляє такий звір здоровий. Ласка він. Да, ну ти і здорова. Так він його зараз їсть. Ні, не з'їсть. Ану, дай цьому. Дай цьому. Джесе. Дай. Будулайчик, на. О. О, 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 о. Знайшли спільну мову. Вони ж тут живуть, так сильно працюють. Ай-яй-яй-яй-яй, як гарно, ну. Вийшло щось? Можемо навіть пускати цю фотографію. Ну, так це відео. Однозначно, що вийде. Джесечка.